Доброго дня. Сьогодні будемо знімати розпакування китайського планшета. Їхав він до нас поштою Нідерландів з Китаю. Приблизно 18-20 днів, точно не пам'ятаю. Поїхали. Майже Galaxy Note. Так, ну, коробочка легенька. Так, ну, планшет поки що є. Дивимося. Планшет. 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 На вигляд цілий, жодних царапин. Плівки на дисплеї поки що немає. Тут він, по ідеї, має відкриватись. Ладно, позалишимо на потім. Кладемо. Так, в комплекті зарядний пристрій. Навіть не з перехідником на USB, а повністю зарядний від USB. Мікро-USB, USB і OTG. Все, так, будемо пробувати включати. Так, як в принципі продавець сказав, так і є, Android 4.4 KitKat. Якийсь мануальчик. Все на потім. Плівки в комплекті не було ніякої, ну, в принципі, це не проблема. Так. Дивимося. Антуту встроєний. Ну, встроєний Антуту зазвичай красиво бреше. Автоповорот. Ага, тест ще не зроблено. Девайс інфо. 442 6589T, малі 400 МП, 1280 на 800, камера 4,9 мегапікселя, оперативки 2 ГБ. Ну, в принципі, ці всі дані ще потрібно буде звіряти, тому що тут встроєний і інформації, якої справжньої, він надати не може. Але, ну, по перше враження, по-моєму, розширення, якщо не повністю відповідає, то приблизно відповідає дійсності. Ну, планшет працює. Все good. Так, якось. Планшет працює, працює вроді би нормально. Ну, будемо тестувати, пробувати. Узнаємо.